Власники газового обладнання обов'язково мають раз на рік проводити технічне обслуговування. Таку послугу на Житомирщині надає АТ «Житомиргаз». Це житомирянин Роман. Він запросив додому газовиків перевірити його прилади. Адже від цього залежить безпека людей. Я готовий подбати про свою безпеку, про безпеку своїх оточуючих, рідних. Тому з газом шуткувати не потрібно. І як не є, це життя. Тому вирішив заключити, щоб спати спокійно, так сказати. Газовики ретельно перевіряють, чи справно працює газова плита, колонка та котел. Ми зняли газогорілочний блок, почистили його. Було багато сміття, яке призводить до більшого зростання витрати газу. Ну, якби все зробили, все. Зараз перевіряємо роботу. Дане технічне обслуговування коштувало 1200 гривень. Це невелика ціна за спокій, впевнений житомирянин. Після перевірки Роману надають акт, адже АТ «Житомиргаз» працює офіційно і несе відповідальність за виконані роботи. Одна із таких компаній, яка відповідає за свою роботу, дає гарантію та якісно виконує ось хлопці сьогодні технічне обслуговування, яке я заключив з Житомиргазом. Також газовики перевіряють стан газопроводів та герметичність. При технічному обслуговуванні ми проводимо такий комплекс робіт. Це перевірка на витоки газових мереж, перевірка справності газоспоживаючого обладнання, усунення витоків газу при виявленні. Далі змащування кранів, при необхідності їх заміна. Щорічне ТО внутрішніх мереж та приладів гарантує безпечне використання газу в побуті. Це в першу чергу безпека життя та здоров'я споживачів, їх матеріальних цінностей. Навіть в паспорті самого газоспоживача обладнання вказано, що воно повинно обслуговуватись не рідше одного разу на рік. Технічне обслуговування – це ринкова послуга, яку надає АТ «Житомиргаз», адже має відповідний дозвіл. Вартість залежить від протяжності мереж та кількості з'єднань, наявності газового обладнання. АТ «Житомиргаз» нагадує, що вже понад 65 років працює з газовими мережами. Досвід фахівців у поєднанні з новітніми технологіями дозволяє виконувати роботи будь-якого рівня складності.